Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Весілля – це важлива подія в житті будь-якої людини. Наречений і наречена ретельно готуються до першого весільного танцю, адже це важливий обов'язковий епізод всього весільного обряду. Сьогодні про це і будемо говорити. Сьогодні ми поговоримо про постановку весільного танцю із хореографом Ольга Пастух. В ефірі «Файного ранку». Доброго ранку вам. Вже сезон весілля стартувало 2020. Я вже і от найбільше, що переживаю, не так, як буде мама нареченого знімати фату мені? Як я буду танцювати своїм молодим весільний танець? Як будуть люди нам плескати і що вони скажуть після того? Як загалом готуватися до першого весільного танцю і які тренди зараз у 2020? Ну, все насправді дуже просто. У всіх наречених є два варіанти. Готувати весільний танець самостійно або звернутися до професіоналів. Тому тут кожен вирішує сам. А взагалі про важливість цього обряду, що символізує цей перший танець, трішки про такий, можливо, історичний або обумовлений чим цей танець? Ну, ви знаєте, я, коли до мене молодята приходять, зорієнтовую їх на все-таки внутрішню силу. Тому що перший танець – це символ їхнього подружжя, вони вперше танцюють історія в ролі чоловіка, кохання, можливо, чоловіка і жінки. І коли вони здійснюють цей, грубо кажучи, як ви кажете, обряд, я їх зорієнтовую, що це все-таки робота для батьків. Вони дякують батькам, що все-таки одне одного зустріли, що вони таки народилися. Тому весь танець спрямований на оці почуття любові одне до одного і вдячності до саме батькам нареченим, що такі люди знайшли себе в житті і об'єднали свої серця. Так, я от часенько зараз на весіллях ведемо весілля. Тому хочу сказати, що не завжди ось такі романтичні пісні. Зараз наші молодята дуже стають такими сучасними, ну, можливо, не вони, а їхні хореографи. І вони танцюють під Псая, під «Мама малесенькі долоньки, але в рок-версії». Ось таке буває. Тобто, справді, от це круто. І це є ось цей тренд, який варто демонструвати. Варто щось експериментувати. Стосовно якогось епатажу. Дивіться, тут залежить від того, хто у вас на весіллі, хто вас дивиться. Чи молодь переважно? Чи... Молодь дуже часто приходять не танцювальні пари, які, ну, крім дискотеки, або крім, ну, особистих якихось. То їм зручно саме таку. Тому, розумієте, люди хочуть щось просте, де би вони могли себе відчувати природньо. Звичайно, за 12 років роботи хореографом іменно в цій сфері весільних постановок зустрічалися пари, які обирали не зовсім стандартний варіант. Для того, щоб все-таки показати щось цікаве, цікавіше, на їхній погляд. Тому, бачите, тут все залежить від уподобань. Щоб сказати, що я раджу парам, які до мене приходять, ні, давайте рок-версію, цього немає. Люди приходять, розповідають мені, що вони хочуть, як вони це бачать. І, відповідно, потім спільними зусиллями, відповідно зі своїм досвідом, я вже скеровую людей до того, що їм буде простіше, як їм буде краще виявити свої почуття. Ну, як таких, як ви кажете, нестандартних варіантів, їх менше, насправді. Стосовно інших стилів танцю, я знаю, що в самому початку весільний танець – це був вальс. А ще інші, які є стилі танців, які пасують, які доцільно застосовувати під час першого весільного танцю? Знаєте, вальс – це класика. Класика завжди лишиться в моді. Лише з випускного. Тому, знаєте, на це мода ніколи не перейде. Проте є варіанти не менш достойні, наприклад, повільний фокстрот, повільна румба. Є пари, які вибирають танець з дружбами, з дружками, з батьками одночасно. Під час виконання свого вони потім переключаються на танець в групі, так, і це учасники можуть бути зазвичай найрідніші або помічники, як ви кажете, дружба і дружка. Тому тут, ну, все залежить від того, хто сприймає цей танець. Тому що якщо людина на весіллі, в основному це сільська місцевість, розумієте, коли людина вийде з короткій спідничці і почне скакати,
чи зрозуміє бабуся, якій 80 років, що це діється. Тому ми зорієнтовуємося також на аудиторію. Так, і то, що допоможе парам достойно представити себе на весіллі. А як визначити, що вам допоможе правильно представити себе? Наприклад, на що варто орієнтуватися, які брати до уваги нюанси? Можливо, варто звернути увагу також на весільну сукню, яка вона коротка, довга, вузька, щільна, чи буде легко і зручно рухатися, на які ще нюанси треба зважати, коли вибираєш стиль танцю, швидкість, пісню і так далі? Зазвичай до мене звертаються пари, які вже обрали свій стиль на весіллі. В кольорах, відповідно, вони вже знають, яка це буде сукня. Зрозуміло, що на те, яким буде танець, впливає насамперед це вигляд нареченої. Тому що все-таки дівчатка хочуть бути привабливими, особливо цей особливий день. Тому довжина весільної фати, її вага. Також, чи є шлейф на весільному платі, якого розміру підбори на туфельках, це все впливає на те, як наречена буде рухатися під час танцю. Тому, враховуючи ці нюанси, з нареченими ми вже зорієнтовуємося, що їм підійде, який їм підійде танець. Звичайно, є варіанти, коли наречена приходить і каже, мені все одно, який це буде танець, тобто можна інший стиль, я буду переодягатися. І коли вона переодягається, це вже зручніший одяг, щоб ви розуміли, тому що це вже не корсет, це не то, в чому вона стоїть і не дихає. Ну, тому тут уже можна відходити від канонів і робити щось. А ще, напевно, треба орієнтуватися на місце, так, на територію. Наскільки велика територія? Щоб не звалити колону. Так, справді. Звичайно, місце, кількість місця танцювального впливає на те, як буде рухатися пара. Також покриття. Зазвичай у нас всі кафе, в яких замовляють таку подію, мають плитку. Туфлі не танцювальні і зазвичай трішки слизькувато. Тому є моменти, коли ти виходиш з танцем і відчуваєш, що на ногах. Або краще перевзутися. Не зовсім зручно. Тому наречені вирішують перевзуватися. Дехто не перевзувається. Це залежить від того, наскільки впевнено дівчина себе почуває. Бо є дівчатки, які ходять на підборах, а є той, хто ходить в зручнішому взутті. Тому, бачите, це залежить від... А чи тренуєтеся, чи відбуваються репетиції у весільній сукні або вже власне на місці в ресторані? Чи була у вас така практика? Зазвичай цей процес проходить так. Пара, яка приходить, звертається за постановкою, вони певну кількість занять, яка потрібна саме їм, бо це індивідуально визначається, приходять до мене в студію. Вони займаються індивідуально з одним з двома хореографами, залежить від потреби, тому що тут, я ж кажу, є різні нюанси. І в кінцевому результаті за кілька занять до уже весільної церемонії, весільного обряду цього танцювання, приходять в кольцах або в підюбочнику, залежить від того, що буде під самим весільним платтям. Або вже повністю вжитися в ту роль. В мене є кольця, спеціально ми працюємо з нареченими, бо зазвичай тут стрес для хлопців. Так зручно, бо дівчина приходить в штанах, а тут уже щось заважає, тому ми звикаємо. Тому дівчинка танцює в кольцах і обов'язково в тих туфельках, в яких вона планує все-таки на перший весільний танець танцювати. І останнє заняття, це зазвичай п'ятниця, тому що субота-неділя в нас в основному такі весілля відбуваються. Так, в п'ятницю ми їдемо в кафе, де вони мають останній урок. Під музику. В кафе вже саме, де там буде проходити святкування. Так. Перед день весілля. Хоча є випадки, і дуже багато пар просять підійти в день весілля перед першим весільним танцем. У нас дуже часто, коли в гарден-холі організовуються такі дійства, є другий поверх, де нас пускають з нареченими, де можна їх, як ви кажете, прорепетирувати цей танець, щоб вони відчували себе впевненіше. І пари, які справді мають заняття в залі, вони себе реально впевненіше відчувають. Скільки загалом в середньому потрібно мати часу, щоб класно підготуватися до весільного танцю? Ми розуміємо, що є різна все підготовка. Так. Але в середньому, от так, щоб було все. Скільки так занять потрібно, скільки часу? В середньому пари витрачають від 4 занять
І в кожного далі йде індивідуально. Були пари, ну я не говорю про тривалість, тому що тривалість заняття буває різне. Буває так, що людина приходить і зразу бере 3 години підряд. Тобто це рахується як одне заняття. Тобто година – це одне заняття? 45 хвилин. 45 хвилин. Так, так. І від 4 годин, при умові, що людина, ну, класно, вчить базові кроки, і там далі все індивідуально. Це, знаєте, це так, як весільна сукня. Хтось купує за 20 тисяч, хтось купує за 40. І тут уже кожного різні уподобання. І... Але я хочу сказати, іноді так захоплююся молодятами, що от просто зразу їм кажу, ви йдіть зразу на танцю всі. Так, от йдіть, йдіть після весілля, гроші приховали, і йдіть. Я ще хотіла з'ясувати, чи можливо самостійно, ви на початку ефіру сказали, що є два варіанти в молодят, або самостійно підготуватися, або з допомогою хореографа. Чи все-таки є варіант виступити, підготуватися самостійно і виступити? Це досить класно. Звичайно, в цей момент я допускаю. І завжди прошу молодят звернути увагу. Дуже багато відео є в Ютубі, де є таке аматорське відео, коли молодята ставили танець самі. Тут вже на уподобання. Я не змушую нікого приходити, але можу сказати одну важливу перевагу. Хореограф, який з вами займається, він точно знає, як це потрібно зробити. Молодята мають обмежений досвід в тому, як хіба повинні... на дискотеках танцювали, так, як ви вже згадували. Розумієте? Раз. По-друге, не раз з боку, ну, зазвичай ви самі розумієте, хтось, коли з боку дивиться, він може підказати то, що ми можемо не зауважити, так, а навіть поправити. Так? Бо є момент естетичного прикрашання самого танцю, ручка, голова, куди фату діти на підтримці, як підняти дівчинку, щоб не зірвати хлопцям спину. Тому ці всі нюанси ми обговорюємо з молодятами так, щоб вони максимально комфортно себе відчували і природньо виконуючи свій перший танець. Щоб це не виглядало награно або якось неприродно. Так. Так що YouTube-курс трішки так в сторону. Стосовно спецефектів хотіла з'ясувати, дехто вважає, що якщо дим під ногами, то не так буде помітно якісь там недоліки, які вони можуть допустити під так, час зробити, рухів. Так, зробити стільки диму напустити, щоб впродовж цього танцю не було видно, так. Фейерверки, ну, але наречених не видно. Таке теж буває. Стосовно спецефектів, я з вами згідна. Одні допомагають, інші заважають. Якщо пара вирішує обирати важкий дим, це дуже хороша окраса танцю. Завжди говорю, в мене завжди уявлення, і воно так і є, танець двох сердець, які об'єдналися на небесах, і вони так, наче на хмарах, їх несе в першому танці. Хлопці так вважають, що насправді допомагає приховати недоліки в ногах. Тому чи замовляти важкий дим, чи ні, це справа кожного, але це хороший момент, який допомагає прикрасити танець. Ну і наостанок поради для молодят, які дозволять гарно виступити під час весільного танцю. На що треба зважати от під час, власне, уже танцю? На емоції, які хоче пара передати. Дівчаткам варто усміхатися, хлопцям обов'язково варто знімати піджак, щоб коли вони піднімали руки, працювали з дівчиною, вони виглядали візуально максимально природньо. Ну і, звичайно ж, завжди залишатися собою. Тоді танець буде природньо. Клас. Так, Оля Пастух в ефірі «Файного ранку», хореограф. Дякую за те, що завітали в студію «Файного ранку». Дякую, що дали такі основні поради, висновки першого весільного танцю. Бажаємо вам хорошого та вдалого дня. Дякую. «Файний ранок» продовжується. Ми продовжуємо розвивати себе, розширювати свої горизонти і кордони разом з рубрикою «Слово дня». Продовжимо вчити англійську.